Якщо комусь, ну, дуже хочеться не просто кави з молоком, а дійсно лате чи капучино, а я їх сам люблю, мені самому хочеться, то не обов'язково зараз казати: а номер 6, бігом відкривайте мені кав'ярню. Ну, то що вдома немає кави-машини. От тут у мене на столі все те, що потрібно для того, щоб приготувати гарне лате у домашніх умовах. І, власне кажучи, я щоранку собі це і роблю. І починається це із чого? Із того, що ми беремо не мелену каву і, звичайно, не розчинну, а починаємо із гарної такої кави в зернах. І з того, що треба трошечки попрацювати руками. Каву я мелю кожного разу у такій кавомолці, у млинкові. Оце як кому подобається, якщо ви її зробите і із вже меленої кави, це теж все за вашим смаком. Ну, починається із оцього такого процесу. Ну, насправді, щоб це було швидше, ви бачите, я вже її трошечки собі змолов. Наступне, звичайно, це хто як звик каву заварювати. Я колись заварював її в Турції, варив в Турції, але зрозумів, що у Турції я її варити так і не навчився, так і не вмію. І тому використовую ось таку штучку, яка називається French Press. Водичку ми розігріваємо. Не буду переповідати такі банальності, як її треба заварювати. Це не до кипіння, це до, як кажуть, перших бульбашок. А у френчпрес або у заварничок, який ми зазвичай використовуємо для заварювання чаю у більшості, хоча початково він вигаданий саме для заварювання кави, на одного на себе, ну, зробимо трошки міцнішу, захотілося трошки міцнішої. Давайте дві ложечки меленої кави. Дві ложечки меленої кави. Тут так от доповнимо трошки більше. Так. Водичка зігрівається. Поки зігрівається вода, подбаємо про що? Подбаємо про молоко. Але ж туди не просто треба налити молока у каву, а, ну, Тимоша, ти згоден? Просто молоко не годиться. Ми будемо робити пінку, молочну, гарну пінку. Така, яка і пасує для лати. І для цього у нас є що? У нас є ще один френч прес. Так, у мене їх два. Один для того, щоб саме приготувати молочну пінку. І оскільки це буде не просто лате, а лате по-домашньому, яке я часом називаю лате вулкан. Чому лате вулкан? Ви це зараз побачите. Воно п'ється із такого малесенького такого горнятка на 380 мл. До речі, привіт Миколиній гончарні. Тут стоїть клеймо. Микола на гончарні, а привіт. Для того молочка треба чимало. Ми його наливаємо у колбу френч пресу, скільки ми ось десь ось так візьмемо. Так, водичка. О, водичка вже дає тим часом бульбашки. Так, ми заливаємо френч прес і каву заливаємо водичкою. Турочка нам більше не знадобиться зараз. Так, трошечки акуратно це скло розмішуємо спеціальною ложечкою. І кава заварюється. А тим часом нам треба зігріти молоко.
Молоко ми зігріємо в мікрохвильовці. Вірно, Тимоня підказує цю кількість десь хвилини на півтори. Парує тепленьке молочко. Ми його знову вставляємо. Тільки не забудьте, ставте колбу у мікрохвильовку без металевої частини. І тепер починається найцікавіший процес. Ми акуратно, але інтенсивно починаємо збивати молоко. Бачите, як зростає його обсяг. Обережно, бо зараз може вихлюпнутися через носик. Взбиваємо його і відчуваємо, як там вже збивається така густа, щільна пінка. Молоко потрібно досить жирне, найкраще 3,4-3,6% жирності. Акуратно, акуратно його взбиваємо. Такий процес для прихильників напрямку стімпанка, тому що навіть такий трошки пар із носика тут іде. Такий паровий двигун. Ось тепер ми бачимо, скільки у нас тут є паруючої молочної піни. І ми виливаємо це все у горнятко. Горнятко майже повне. І ось тепер ми акуратно вичавлюємо каву із кавового настою. Кава мені в френч-пресі подобається більш за все. Дуже такий ніжний, повний смак. Якщо комусь подобається інакше, заварювати її у турці або у гейзерній експрес кавоварці, це все теж можна зробити. І тепер ось чому вулкан. Тому що зараз я буду вливати каву у молоко. От і тут піднімається ціла така кавова гора із молочними схилами і посередині із справжнім кратером. Ось така кавова гора. Маленьке горнятко. Хтось мені скаже, що у лати чи капучино поверхня піночки має бути рівною. Так, це дійсно так. Але це коли ми робимо це у кав'ярні. Але ж ми робимо лати по-домашньому, і тому можемо собі дозволити такі домашні витівки. Ну ось, аромат. Аромат чудовий, аж Тимонько там м'явкає, хочеться йому такої кави. Ну, щоправда, кави він ще не пробував. Ну, а я її зараз буду пити для власного задоволення. Тобто, домашні лати, вулкан. І смак, і аромат, я вам скажу, що це дійсно вулкан. Смачного!